Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київ-міста» на Київ 98 FM. Що життя наше? Купа амбіцій безглуздих погонь. Ти вчора вважав, що змінити його неможливо. Але тільки коли з неба падає чорний вогонь, ти насправді нарешті вбачаєш, що було важливо. Ти нарешті вбачаєш, як бавиться барвами день, як твої почуття піднімають у серце повстання, обіймаєш коханих, котів і красивих людей. Каву п'єш кожен раз, як востаннє. Може, востаннє? І не знаю твої вороги, біснуваті і злі, що нема в тобі страху вмирати у вогні чи в полоні, бо у смерті ти станеш частиною тої землі, що тебе забере, ніби мама, у ніжній долоні. Буде лагідний день і закінчиться, звісно, війна, бо в останній момент, як в легендах устигне підмога, і колись у кінці нам залишиться тільки вона. Нескінченна любов, десь за розміром близько до Бога. Це вірш «Дарвін Тремор» прозвучав на радіо «Київ 98 FM» в передачі «Київ міста», «Поезія Київ міста». Це така у нас є талановита, неочікувана поетеса. Я зі свого боку запросив сьогодні українську поетесу теж. Панк леді міста Києва Євгенію Чуприну. Добрий вечір. Добрий вечір. От я прочитав «Дарвін Тремор». Вона ж і музикант, походу. Ну, вона головним чином музикант. Якби вона взялася всерйоз бути поетом, то вона б розкидала їх всіх просто як ведмідь. Але як ведмідь поетеса якийсь. Вона дуже потужна. Так я же і кажу, якби вона прийшла і зайняла своє місце в літературі, то багато б хто понизився у ступені. Я сподіваюся, що вона почує нашу передачу. Я думаю, що це її свідома позиція, і я радше йду до того формату, в якому вона вже перебуває, аніж агітую її змінити формат, який вона знайшла дуже вдалий. Взагалі, скільки у нас поетів, які так чи інакше грають музику? Давай пригадаємо. Ми з тобою про них говорили. Рік тому я запрошував тебе. Треба зазначити, що Євгенія була в першій п'ятірці поетів, які були в нашій передачі, і фактично заклала фундамент нашої передачі своєю присутністю тоді. От скільки, давай пригадаємо. Ну, по-перше, поезія – це, в принципі, музика. Це аудіальний жанр. Згоден. Тобто всі поети грають музику. І деякі просто її акапельно виконують. Ну, давай пригадаємо тих, кого, хто відомий, хто виконує з музичним супровідом. Да? Ну, по-перше, це Жадан. Ми всі знаємо Жадан і собаки. Да? Дехто навіть не знає, що це поет. Дехто навіть не знає, що таке Жадан. Да? Що це поет. Думаю, що це вокаліст. Ти думаєш, що це просто наша з тобою бульбашка, що ми розуміємо і знаємо? Так, так, абсолютно. Багато їм подобається Жадан і собаки, бо це скапанк. Ну, кому ж не сподобається скапанк, особливо, якщо люди вип'ють. От, це ж сердючка, це там... Так. Ну, тобто, це улюблений народний жанр. Ну, хто у нас ще? Артерія з Лазуткіним? Ну, Лазуткін, він хороший поет дуже. І неочікувано нецікавий вокаліст. Бо він дуже добре читає свою поезію, він сам по собі дуже вродливий чоловік, я би так сказала. Але мені здається, що він програє, коли він починає співати свою поезію. Ну, але мені дуже подобається його творчість і те, що вони роблять. Ну, він разом. Дуже хороший поет, і при тому колись дуже давно я вела літературну студію, і молодий Лазуткін туди ходив. Він був україномовний завжди, отак я не пам'ятаю його переходу, він завжди писав українською, був завжди найталановитіший. Ну, просто я думаю, що йому треба знайти себе як вокаліста, і тоді він буде добре співати, бо
пристрасть у ньому є. Ну, хто іще? Олежака колись мав проєкт. Який? Це було десь у 10-му році. Він з якимись хлопцями з Житомира. Є навіть відеоролики. Ну, Семісюка можна вважати за поета? З Юкіс і Пірьотиним? Ну, будь-якого автора текстів пісенних можна вважати за поета. Тобто? Я не вважаю, що є окрема поезія, є окремі тексти. Є просто погана поезія, яку витягує майстерність виконавців, а є гарна поезія і покладена на музику. Ну, в принципі, Семісюк, я, до речі, навіть була редакторкою його книги віршів. Іноді він мене просто дивує. Якби він зайнявся всерйоз поезією, він би досяг. У ньому є якесь таке почуття, дуже дороге, я б сказала, почуття поезії, елегантність. Ну, він перспективний, але просто він себе якби тримає біля аудиторії. Він не відривається від аудиторії, бо це його свідома позиція, очевидно. У мене є в планах запросити Семісюка. Він дуже цікавий. Як поета, щоб представити і цю іпостась його людям. І він, у нього дійсно велике почуття поезії, доречності, пропорційності, що є, то є. Так. От цей вірш прочитаний, да, він насправді написаний, якщо не помиляюсь, в 22-му році, тобто рік тому фактично, чи півроку тому, але, на жаль, його актуальність залишається і по сьогодні. Ну, актуальність за змістом, але не за формою, бо я би сказала, що форма у нього дуже, ну, в вірші є мелодика, і для поета дуже важливо знайти свою мелодику, свою інтонацію, і тут така інтонація і мелодика дуже, ну, така, яка була в багатьох, тобто тут ніхто можливо не займався. А чи варто вигадувати колесо, от скажи мені, чи це колесо? Ну, давайте, напевно, не будемо просто повторювати постійно все у ритмі «Свіча горіла на столі». Звісно, поезія – це індивідуальність людини, і воно має само в ідеалі бути ні на що не схожим. Але все рівно, ну, можливо, людина, яка пише пісенні тексти, вона все рівно вона потім напише іншу якусь мелодію і... Ну, цікаво послухати, як сама Дарвін читає свої твори, свої вірші. Я сподіваюся, що в мене вийде також її притягнути сюди в якості поета. Було б дуже цікаво, бо я дуже рідко зустрічаю її просто так. Поезію. Так. Я бачу, що це дуже талановито і дуже потужно. І насправді просто, ну, вона не заморочується, як я, бо я нудна. Я це аналізую там на різні аспекти. Зазвичай люди того не роблять. Не роблять, але... Цікаво послухати зараз тебе. Я бачив, що ти так само реагуєш на те, що відбувається в країні. Я спостерігаю за тим, що ти робиш, що ти виставляєш періодично якісь наробки такі. Я не знаю, вони закінчені в результаті чи ні. Ну, можливо, ми зараз почали... я подружилася ще з одним гуртом, «Акустичний шторм». Тобто у тебе тепер в обоймі і «Вовчок», і «Акустичний шторм». Ну, я там співаю бек-вокали здебільшого, ага, другий вокал, все, але вони виявляють цікавість до тих пісень, які я під укулельку. Ну, зіграй нам на укулелі що-небудь, будь ласка. Зараз... Актуальне, що вважаєш за потрібне? Побачив Путін жахливий сон, що знов Зеленський Наполеон. Розбите військо Москва горить, на Красній площі Шойгу висить. Висить і думає, що десь у білих штанях іде він по прибережній полосі з сорочкою заправлені труси. Ля-ля-пам-пам, ля-ля-пам-пам, сорочкою заправлені в труси.
чуйгу побачив нічний кошмар, що першим Байден наніс удар, і його бункер пробив заряд, а Суровікін підставив зад, і ставши тінню на стіні той Суровікін над пеклом зачаровано повис. То був його останній компроміс. Не компромісісні, не компромісіс. Цинічний, прозорий компроміс. І йому марилось, що десь у білих штанях іде він по прибережній полосі з сорочкою заправлені в труси. Ля-ля-пам-пам, ля-ля-пам-пам, сорочкою заправлені труси. Прекрасно. Як часто ти реагуєш на політичні події навколо в творчому сенсі? Ну, річ у тому, що це пов'язано з моєю вірою, а я людина Дагди. Так. Дагда – це бог, ну, покровитель друїдів. Чудово. І він одразу ж і воїнів, і друїдів. І я вважаю, що моя справа у цій війні – це співати у режимі друїда. І що я можу впливати на реальність своїми піснями. Іноді я співаю наперед. І от як ця пісня. Ага. В ній уже відчувається щось, чого ще не було, але може бути. Слухай, розкажи мені, скажи нам всім, будь ласка, ти ж брала участь нещодавно в поетичному батлі. Так, так. Це дуже цікавий батл. Його організував Андрій Розказов. І він взагалі... Це в Купідоні відбувалось? Це відбувалось у... Моді. Моді. Моді Вайн, ага. У Моді. Перший, це великий такий батл, там півфінали, там фінали, там щось така система. Я навіть вела один батл першому сезоні. Ну, я тоді був присутній. Да, це був Ксьонз, здається, з кимось. Ні, Ксьонза там не було. А ні, чому? Це не Ксьонз був. Це не Ксьонз. Ні, це не Ксьонз. Ксьонз був точно. Ксьонза, я пам'ятаю, ми це... з ним навіть не так давно, він грав на якійсь сопілці, а я на укулелі. А що це у вас був за спіл? Ми у парку зустрілися і пішли, там були Гончаруки, Мітров, і ми почали, я почала співати, а він грати. І він до того приходив на наш виступ, що ми робили у Теплому Ламповому. Я хотіла зробити виступ Вовчка, ну. Зібрала музикантів багато, бо у Теплому Ламповому люблять, щоб там було десь 5 команд. Ну, так, так. А потім Вовчок виступити не міг, бо... наш басист Ігор, він працівник критичної інфраструктури, саме тому він і не служить. Ну. І його відправили на об'єкт, уже обстріли були, його відправили на об'єкт, і виходить так, що всі виступали, а Вовчок ні. Але я це вела, я це організовувала, я одну пісню співала з акустичним штормом, і так у них і прижилась. Так про батл. От, і... я, в принципі, від початку себе бачила як один з ведучих. Так. Бо я вважаю, що мені не пристало у таких батлах брати участь. Бо... А чому? Бо, ну, куди мені батлитися? Як куди? З ким? Батлитися і перемагати. З ким? З ким? Я з ким жребій впаде? Ну, от так і вийшло. Молодий хлопець, талановитий дуже, але я... А хто був?
Пам'ятаєш? Я не пам'ятаю, його вперше бачила. Ага. Хлопець, ну там з темпераментом, там, ну нормальний хлопець, можливо, і він ледь не переміг, бо коли мені дають такого противника, за нього всі голосують, бо всі його жаліють. А що значить «ледь не переміг»? Розкажи все, що ну, просто ми виступали, от, і я побачила, я його загуглила, знайшла виступ, проаналізувала і зрозуміла, що він, його переваги в тому, що він рухливий такий, там, темпераментний, може різними голосами читати. І тут я подумала, оце ж людині не пощастило. І дійсно, ну, це серйозна перевага на поетичному патлі, коли ти жвавий, там, читаєш темпераментно, там, якось рухаєшся. Але я просто станцювала, там я, ну, тобто, це я і мої також сильні риси. А ти можеш прочитати нам фінальний твій вірш з того батла? Чи будь-який вірш з того батла, ти пам'ятаєш? Будь-який я прочитаю. З того батла? З того батла. Так, ми залюбки послухаємо. Це, здається, я його читала першим чи другим. А, я його читала другим. Першим я читала свій переклад цього вірш «Круг» взагалі Едгара По. Ага. Але в моєму перекладі він був «Свиня». Це інтерпретація була, скоріше за все. Просто я подумала, що буде більш точно перекласти «Свиня», бо а вона мені «Рох-рох». Там же головне те, що був звук оцей «рох-рох». Ну, да. Ну, що, «кар-кар». Ну це нашого, ж... з нашого боку, наприклад... А у нас так «Свиня» каже. Ну так, але просто ми знаємо, що в Великобританії всі ворони, всім англійцям постійно говорять «машина», «машина». Ну, да. Оскільки «кар» – це машина. Ну, так, да, виходить так. Ти вирішила «рох». Так, цікаво послухати ж. Якщо я його не забуду. Ну, спробуємо. Так. Час, коли останній промінь свій рудий гарячий пломень перетворює на спомин і втрачає рештки сил, я ходила між могили, їх сніги весняні укрили, і ховався мрець мій милий, перетворений на пил серед білих цих могил. Бачу, суне щось рожеве від ділянки, де дерева, наче взимку тінь серпнева. Що ото за чортівня? Пан якийсь, а може пані, чи з землі постав коханий? Варіант о той останній ти побачиш не щодня. Подивилась, іде свиня. Самоупевнена, пихата, наче тут у неї хата, вже тварюка ця триклята на надгробку розляглась. Малюсенькі оченята незворушні, наче у ката. Намагалася прогнати я тварюку, але зась, ей, гадюка, чуєш? Злась, німфа теж мені знайшлась. Розляглася, мов, корова ця тварюка гонорова, і мовляв, а що такого? Наче місце тут для льох, а не янголів надгробних, не потвор хтонічних злобних. Ей, свиня, тобі тут удобне? Це нічого, що ми удвох, а вона мені рох-рох. Не збагнути цій тварині, ну я тут трохи скорочую, що хто лежить у домовині, чи то білої богині, умоглядної пастась, що не жінкою старою, не дівчиськом, а такою здоровенною свинею на надгробку розляглась. Ей, гадюка, чуєш, злась? Чи я скрізь вважаю тайни, але справа то звичайна, кінь. Тече бува зі стайні, а свиня й поготів. Дід, що тут охороняє, може десь свиней тримає. І тепер свиня блукає, наче вовк, через серед гробів. І їй давно пора домів. Це твій переклад. Переклад. Як часто ти робиш переклади? Як багато ти робиш? Чи робиш багато перекладів?
Я перекладачка, я навіть і зараз працюю над перекладами з російської мови поезії. Я такий відомий поет-воїн, на жаль, він загинув, Глеб Бабич. Угу. І у нього часткова поезія російську мову вона була. Раняла, вона теж дуже цікава, і мене попросили її перекласти українською. Якщо я не помиляюсь, коли ми з тобою рік тому спілкувалися, збиралась їхати за кордон, ти потім таки поїхала за кордон, і я була поїхала... певний час в Німеччині, якщо не помиляюсь. Німеччині, в Греції. Тобто, я спочатку їхала... тоді я їхала в Словенію на літературну резиденцію. Правильно. І там мене машиною вивезли ще до Хорватії, ще виступили. Виступала в Хорватії. От я ж хотів запитати, я знаю, що ти виступала, просто у нас було декілька можливостей зустрітися, але вони якось всі провалювалися, і я не міг тебе затягнути сюди в студію. Тому мені цікаво, щоб ти поділилася, що там було у тебе? Це вийшло так, що мене єдиний раз у житті запросили на літературну резиденцію. Я туди приїхала, там жила, і там мене навчили грати на укулеле якраз. А твої переклади там роблять? Або за кордоном роблять? Вони робили. Значить, вони випустили книжечку маленьку у перекладі в словенську мову. Угу. Вона там продається у них магазинчику. І потім мене багато перекладали хорватську, причому цим займався Юрко Позаяк. Угу. Так, тобто словенська, хорватська мова, твої є переклади. Я нещодавно прибув, я був в Ліверпулі на Євробаченні, ходив по книжкових магазинах, цікавився, а хто з українських поетів, письменників, яка взагалі представники української літератури, да, перекладі є? Звісно, що Жадан. Звісно, Кокотюха проскакує де. Курков, я думаю. Курков 100%. Ну от я коли потім поїхала в Німеччину, але в Німеччину я просто потусити поїхала. Я панкуха, і звісно, я на маргінесі, і як таку людину на маргінесі, мене просто хрестяться від щастя, що я не лізу в мейнстрім, і мене так відсувають від процесу, і, а всі їздять там, виступають всякі, верзуть дурниці абсолютно, як на мене, просто, ну, жуть, які дурниці верзуть. Ну, але я, мені ж теж хочеться кудись поїхати, я поїхала просто до Німеччини, до подружки. Це було на Різдво, але ми поїхали потім з нею до Греції. Тобто це був відпочинок? Особистий відпочинок? Особистий відпочинок. Я просто поїхала, і там я ходила, намагалася затусити з місцевими українською діаспорою, але я, українська діаспора так, ну що, Женя, ну те, як ти тут опинилася, хто не доглядив. Українська діаспора своє, наскільки я знаю, вона своєрідна у всіх країнах. Ну, так. Да. І дійсно для діаспори краще все ж таки, щоб людина була більш спокійна. Чому? Ну, не знаю. У них мова застаріває швидко, і при тому там приходить одразу багато мам з дітьми, там, і вони хочуть байрактарщини там, і все таке. Ну, так. Центр спілкування, і вони... вони не є законодавцями моди, тому вони за модою слідкують. І для них це є модно. Ну так, я люблю з людьми спілкуватися. От я буквально наступний день після того, як виступала в батлі, то виступала зранку у Боярці. У них там на фестивалі з укулеле. З укулеле? А що ти там грала? Я там грала «Озеро Москва», дуже всім сподобалося. Я думаю, що нашим слухачам також сподобається. Ну, я сподіваюся, у мене все вийде. Зазвичай подобається. Так, я тільки у російській діаспорі у Німеччині заспівала, то щось вони їм зле було від неї. Ну, хоча вони такі так люблять Україну, всім але, все подобатись від цієї, не може. Але від цієї пісні їм щось стало зле. Вона сьогодні якраз актуальна. Хоча я не вірю, що ми могли українці обстріляти мирних мешканців Москви. Я впевнена,
впевнена, що це була провокація така багатоходова, те, що нас спеціально обстрілювали довго, а потім обстріляли себе, щоб видати, ну так, що звісно, дістали нас. І, да, тобто я не припускаю навіть думку, що ми могли б обстрілювати мирні будинки. Так. Але я, в принципі, знов-таки про це. Але я глобально, звісно, те, що я заспіваю пісню «Озеро Москва». Ой. Горах казав мені дід старий, що буде замість Москви багато води. Будуть кохатися жаби там, і щастя без краю нам прийде назавжди. Згори усміхнене сонце засяє, по берегах буде класна трава, а скрізь веселі птахи залітають, і жабенята співатимуть ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Друже, друже, вип'ємо за озеро, за велике озеро, озеро Москва. Гей, Москов, Москов, бо це ж буде озеро, після бульдозера, ква-ква-ква-ква-ква. Друже, друже, вип'ємо за озеро, за велике озеро, озеро Москва. Гей, Москов, Москов, бо це ж буде озеро, після бульдозера, ква-ква-ква-ква-ква. Ленін лежатиме там на дні, у гарній своїй труні, а Путін без ні. Зникнуть навіки з лиця землі, не з Криму, а взагалі усі москалі. І все таке буде дуже красиве, що передати не можуть слова. І українці захочуть у Росію, бо там є озеро гарне Москва. Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква. Друже, друже, вип'ємо за озеро, за велике озеро, озеро Москва. Гей, Москов, Москов, бо це ж буде озеро, після бульдозера. Ква-ква-ква-ква-ква. Друже, друже, вип'ємо за озеро, за велике озеро, озеро Москва. Гей, Москов, Москов, бо це ж буде озеро, після бульдозера. Ква-ква-ква-ква-ква. Де вас можна послухати повністю репертуар Вовчка? Ну, це ж не Вовчок. А це що? Це просто моя пісня з укулеле. Де можна послухати Євгенію Чуприну з укулеле? Ну, я взагалі викладаю, це просто пишу на відео і викладаю це на Ютубі Євгенія Чуприна. Але я туди викладаю те, що я знімаю десь на тусовках, як люди співають інші. Ну, там, тобто це у мене такий хаос і фан-група. Не плануєш от просто виступ сольний на сцені? А я багато разів виступала вже сольно на сцені. Ну, з цією програмою. Так програма у мене швидко зростає. У мене буває, що я щодня щось пишу. Добре. Я знаю, що ти зараз тусуєш часто десь на Дарниці. Там «Перший спалах», здається, називається. «Перший спалах» – це волонтерський центр. Так. І тут у нас плітуть сітки. І найкраще. І потім викладають класні такі фотошаради, де тут схована бронетехніка. Тобто ти займаєшся волонтерством? Ну так, я займаюся волонтерством, я арт-директорка. Спалахую. Я туди тягаю музикантів і поетів. Але я дійсно... Тобто це ще одна точка, де збираються поети, де можна послухати поезію українську? Ну так, поетів і музикантів я здебільшого людей з гітарами туди тягаю. І якраз цієї суботи я збираюсь притягти туди акустичний шторм.
Шторм акустичний, тобто люди прийдуть з акустикою і все заспівають в такому бібліотечному форматі. Я з ними заспіваю. А після того ми вже... Це в середу? Ні, це субота 17.00. І це волонтерський центр «Перший спалах». Його знайти можна, коли знаєш, на райончику. Там, коли виходиш з метро «Дарниця», вихід номер 4. Ну, у них вони пронумеровані. Вихід номер 4 з голови потягу у бік... дитячого освіту, і там одразу такий магазин «Єва». І до того магазина «Єва» прибудовано у заглибині такий павільйон. Це волонтерський центр «Перший спалах». Тобто я розумію, що в суботу ті, хто поціновувачі української поезії, українського римованого і неримованого слова, спочатку на годину дня можуть іти в Купідон слухати поезію, да. А потім... або у Модівайн, або «Перший спалах». Було таке, що, наприклад, Андрій розказав. Він прийшов на наш виступ. Ми тоді робили о 4:00, і потім, в принципі, коли ми зазвичай з гітарками і поетами робимо о 4:00, ми встигаємо в моді. Ще потрапити. Якщо ви починаєте з палаху о 4:00, да. То ви на 6:00, чи 8:00, чи 7:00, на 7:00 потрапляєте в моді. Ну так, і ми робили, наприклад, коли у нас виступала така Юля Петрук, так. І виступав... Це така українська поетеса, я просто хочу зараз розповісти нашим глядачам. І Юрко Космина. Да, і ми тоді ми виступали, і потім Петрук нас підірвала, і ми всі пішли в моді. А там виступав Вано Крюгер. Ну, і ми ввалилися туди. Я пам'ятаю, здається, я тоді був якраз. А, напевно, так. Да. Це ми прийшли тоді, з першого. Бо це була творчий вечір Крюгера був. Так, да, ми прийшли з першого так, спалаха, я наша делегація. І Юрко тоді прийшов, і ти прийшла, я пам'ятаю. Да, я ще потім співала про в телеграмі ці передольоти. Це пристойне слово чи запіхнути? Ні, мені здається, достатньо пристойне. Пристойне тут. Ніхто нічого не буде запікувати. Ми мало що. От, і в принципі, але зараз ми хочемо змінити формат, бо останнім часом ми побачили, що ми дуже лягли під місцевих волонтерів. Вони приходять послухати, і їм така лірична поезія, ліричні співи під гітару, і вони все більше і більше в це все поринають, але це ж благодійні у нас вечори, і брати гроші з тих людей, які і так там сітки плетуть. Ну, це ж волонтерський центр. Да, це якось нелогічно. Треба привести іншу аудиторію. І тому ми вирішили зробити там панківську офензиву. І якраз вона має починатися. Потім Дим Хуан збиралися з Канадою притягти апаратуру, і там ми будемо вже робити з апаратурою якісь. Я хотів 28-го потрапити на вечір Кулинського. Ти потрапила на його вечір? Тебе написано, що ти збиралась. Я тому запитую. Ні, я не потрапила. Просто... Ділочка, яка завжди хітається, називався його вечір. Ну, я його поезію знаю, і я навіть і прозу його знаю. Ну, для мене він невідома людина, я хотів послухати, просто не встиг, не закрутило. Ну, я просто дійсно, у мене такий зараз напружений графік, у мене от зараз репетиція з Вовчком, до речі. І наш Ігор басист ще на об'єкті, але йому дали якусь таку відпочинок, і він вирішив, ми дві нові пісні пишемо зараз, одна «Таргани», «Лізуть», «та-та-та-та-та», «Лізуть». Ну, ясно, да. Але це про тарганів. Да. Але я дуже актуальна при тому. Потім я впевнений, що кожен знайде там в піснях, в пісні «Таргани», яка про тарганів, так чи інакше знайде свій сенс.
Ну, так, да, це правда. Ну, а тут прямо звідусюди лізуть таргани. Тобто там таке від сусідів лізуть таргани, що робити з тим мені? Захожу на кухню, там вони. Таргани там кишляться великі й малі, начебто одвіку тут жили, воду п'ють із крану у пітьмі, таргани там да, лізуть. Ну, та потім про сусідів, що вони розвели це все, значить, от така пісня. Мріють у смітті про вороття радянського, поганого, не цього собачого життя. А друге про сандалі на шкарпетос, абсолютно не політична тема. Може, зіграєш? Я Вовчка не граю. Взагалі? На укулєлі мається на увазі? Ну, а це важко, бо у нас там бас-гітара, мікротональні клавіші, я це на укулєлі не можу заграти. Ну, тоді я думаю, що варто буде послухати сам текст, тому що ти так спойлер дала нам про пісні. Та ні, доведеться... Я краще заспіваю про передольоти, якщо це пристойне слово. Давай заспіваємо. І це пісня з цитатою, з великою повагою на братів Гадюкіних. Слухаємо. Вже глупа ніч накрила телеграм, і блогери там геть позасинали, і тільки боти щось коментять там, де цю можливість ще не скасували, коли раптом на весь телеграм, як залунає алярм. Телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, всі вже залітали у телеграмі пердальоти. Телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, всі вже залітали, скрадливо линуть вздовж русла ріки, щоб не помітило їх ППО. Хочуть гадюки нам виробить світло, щоб ніц не бачили ми нічого. Їх спеціально пускають літати, щоб ми дорогі витрачали снаряди, а ми стріляємо у них з рогатки, кидаємо старі вонючі тапки. В телеграмі передальоти, телеграмі передальоти, телеграмі передальоти, всі вже залітали. Телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, всі вже залітали. Нам сказав відомий блогер, всі збивати пердальоти. Як побачиш пердальота, починай сезон охоти. Ей, Віка, буди чоловіка, ей, ку-ку, хто пише кличку, ей, киця, тримай рушницю, від людського гніву пердальоти не втечуть. Телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, телеграмі пердальоти, всі вже залітали. Євгенія Чуприна в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста на Київ 98 FM.